Полудень в Україні, значить, час підбити підсумки першої половини інформаційного дня. В ефірі новини у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Щорічне послання президента заслухали сьогодні у Верховній Раді депутати, члени уряду та керівники органів центральної виконавчої та судової влади. Петро Порошенко доповів про зовнішню та внутрішню ситуацію та окреслив головні напрямки руху та пріоритети на майбутнє. І головні тези виступу глави держави зараз дізнаємося від нашої кореспондентки Ганни Каменевої. Вона зараз у парламенті. Ганно, добрий день, слово вам. Вітаю. Щорічне послання президента до Верховної Ради тривало більше, ніж півтори години. Кілька разів Петро Порошенко зривав шквал аплодисментів залу, говорив і про зовнішні, і про внутрішні здобутки, і виклики, які стоять перед Україною. Звісно, звернув увагу, великий час приділив питанню російської агресії і заявив, що Україна буде продовжувати добиватися посилення і продовження санкцій проти Росії, адже це є ефективний механізм її стримування. Є загроза нового і нового російського вторгнення, заявив президент, адже він відзначив, що починається навчання, російсько-білоруське навчання, і вже 7 тисяч платформ солдатів з технікою наближається до українського кордону, і немає гарантії того, що вони покинуть Білорусь. Тому Україна вже посилила контроль над своїм державним кордоном, заявив президент, і також відзначив і виняткову роль української армії у стримуванні агресора. Головна заслуга в тому, що лінія зіткнення проходить по річці Сіверського Донця, а не по Дніпру. Зараз ця заслуга належить Збройним силам України. Справжнім гарантам нашої незалежності. Також президент сьогодні присвоїв звання Героя України розвіднику Максиму Шаповалу, якого влітку, на початку літа 2017 року, авто якого було підірвано. Також хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять усіх, хто загинув за Україну. Говорив президент і про приведення армії до стандартів НАТО, продовжуватимуть це робити і планують закінчити цю місію до кінця 2020 року. І в потрібний час президент буде ініціювати референдум про вступ до Альянсу. Також президент заявив, що Україна не зверне з європейського шляху. Угода про асоціацію – це лише перший крок. А далі ось які плани України. Це є і асоціація з Шенгенською зоною, приєднання до Митного союзу ЄС, приєднання до Енергетичного союзу ЄС, вступ в дію спільного авіаційного простору та єдиного цифрового ринку. Реалізація цих ініціатив фактично перетворить східні кордони України на вже східні кордони Європейського Союзу ще до того, як ми де-юре приєднаємося до Євросоюзу. Внаслідок такої стратегії ми максимально маємо наблизитися до критеріїв членства в Євросоюзі. Також президент зазначив, що буде реагувати на будь-які спроби внести зміни до законодавства про електронне декларування, трудовий кодекс, тобто ті зміни, які були передумовою отримання безвізу. Говорив президент і про боротьбу з корупцією і заявив, що покривати нікого не буде, навіть своїх друзів. Ну і вкотре згадав про зняття депутатської недоторканності. Закликаю, як ви, напевно, і очікували, внести і узгодити, нарешті, зміни до Конституції, які скасовують депутатську недоторканність. Щоб полегшити для вас прийняття цього рішення, щоб у вас не було відчуття, що воно якимось чином спрямовано проти вас, я маю дуже просту пропозицію. Давайте ухвалимо це рішення з введенням його в дію з 1 січня 2020 року. Для депутатів вже нової Верховної Ради. Можливо, це буде ефективніше.
Розказав президент і про здобутки економіки. ВВП України росте. Останні 6 кварталів в цьому році прогнозують зростання 1,8%, а до 2020 року всі 4%. Також президент згадав і про земельну реформу, але наголосив, що примушувати парламент голосувати за неї він не буде, але звернувся до депутатів, щоб вони все-таки подумали, як можливо, якими шляхами можливо дати можливість людям продавати свою землю і бути вільними в цьому плані. Студія. Ганно, дякую вам за докладну розповідь. Це Ганна Каменева, наша кореспондент. Вона сьогодні чергує у парламенті, де разом із депутатами, членами уряду та керівниками органів виконавчої та судової влади слухала щорічне послання президента України. Ідемо далі. Ситуація на сході країни залишається відносно стабільною. Бойовики не стріляють з важкого озброєння, втрат серед українських бійців немає. І тим не менше 34 обстріли за добу. Ворог веде переважно неприцільний вогонь із стрілецької зброї, так повідомили у штабі. І найбільше провокації зафіксовано на Приморському напрямі. На Донецькому напрямку ввечері противник продовжив провокативні обстріли наших укріплень на околицях Зайцевого. Також наприкінці доби бойовики двічі били з гранатометів і стрілецької зброї по Авдіївській промзоні. Ну а в Торецьку, це неподалік окупованої Горлівки, ремонтники і далі лагодять водогін, який розтрощили російські окупанти. Працюють під прикриттям військовиків, адже обстріли тут не вщухають ні на день. Геннадій Вівденко розкаже більше. Під Горлівкою зараз найнеспокійніше. Кілька разів за добу бойовики обстрілювали наші позиції зі стрілецької зброї. Найбільше небезпечно у районі селища Зайцеве. Були і мінометні обстріли около 40 перельотів БМП-1. Ну от уже два дні практично тихо. Більше очікувані дії – це дії якихось штурмових, малих груп, диверсійних груп. Ну і, відповідно, мінометні артилерійські обстріли наших позицій. Зі зміною погоди на більш прохолодно окупанти припинили запалювати степ. Вочевидь, противник змінив свою тактику. Були постійні обстріли запальними снарядами у серпні, тепер провокації в основному зі стрілецької зброї. І при тому Україна продовжує ремонтні роботи у сірій зоні. Російська сторона СКК дозволила три дні відновлювати турбу, перебити осколками під час боїв. Часу обмаль. Вода, грязь, невыносимые условия. Глубина. Времени не хватает. Практически работаем постоянно в воде. Вы успеете за сегодня все сделать? Никогда не загадываем. Ну я так вот здесь перекусываю, там нам некогда кушать. До зими вкрай необхідно встигнути відновити повноцінне водопостачання Торецька. Вода непреривно йде, тому що глибина велика і давлення около 10 атмосфер. 10 атмосфер. Ну що, ми погнали. МЧС 8 чоловік, ремонтників 15. Група їде в район селища Південне. За мінськими домовленостями це українська територія. Щоправда, наші солдати її не займають. Несприятлива тактична ситуація. В селище повертаються місцеві мешканці з Торецька. Оцінюють дводенну роботу ремонтників. Стало поменше води, тому що було отак. А зараз їхали там, ну, так, трохи водички. З українських позицій наші бійці прикривають роботу ремонтників. У разі, якщо ворог порушить умови ремонту і відкриє вогонь. Тут є у нас позиції для прикриття, от цілий ряд позицій. Є позиція там, наверху, на висоті. Ми зможемо осуществити ефективний відхід. Вдень стає зрозуміло, що третього узгодженого з росіянами дня не вистачить для повноцінного ремонту. Латання пробоїн призвело до підвищення тиску. У мережі вириває інші слабкі місця. Українська сторона вимагатиме ще два дні для проведення відновлюваних робіт. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. 20 вересня відбудеться наступне засідання тристоронньої контактної групи. Про це повідомив спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. Напередодні, під час зустрічі в Мінську, українська сторона вкотре наголосила, миротворці мають бути розміщені на всій окупованій території, а не лише на лінії розмежування. Також Київ вимагає скасувати указ російського президента, за яким на території РФ визнають документи терористичних ЛНР та ДНР. Також Мартін Сайдік повідомив, що з 28 серпня на сході України зафіксували найменшу кількість обстрілів з 2015 року. Дальніше буде прилагати всі зусилля, щоб сторони забезпечували тривалість режиму
бессрочного прекращения огня. С этой целью рабочая группа по безопасности обсудила практические аспекты прекращения огня, в частности, требования по обнародованию приказов и их последовательная реализация. Стороны также обсудили перспективы и метод разведения сил и средств в районах станицы Луганской. Сполучені Штати підтримують Україну щодо миротворців на Сході. Позицію Вашингтона озвучила прес-секретар Держдепартаменту Хізер Ноєрт. За її словами, блакитні шоломи ООН мають перебувати на всій території Донбасу, як того вимагає офіційний Київ. Напередодні президент Росії Володимир Путін запропонував розмістити миротворців лише вздовж лінії зіткнення. У Держдепі заявили, сили ООН повинні отримати широкий мандат на підтримання миру та безпеки на всій окупованій території. Рішення Євросоюзу про продовження санкцій проти Росії остаточно ухвалять 14 вересня в цей день. Обмеження затвердять у Раді ЄС. Дату повідомила агенція Reuters із посиланням на джерела у Брюсселі. Нагадаю, напередодні Євросоюз узгодив продовження санкцій проти РФ ще на півроку. Вони стосуватимуться 38 компаній та 149 чиновників із Росії. Майже 60 військовиків із Молдови візьмуть участь у військових навчаннях на території України, навіть попри заборону свого президента. Юрій Додон, відомий своєю проросійською орієнтацією, був проти відправки бійців до України, однак уряд країни її дозволив. Цю інформацію підтвердили у Міністерстві оборони Молдови. Навчання Rapid Trident 2017 відбудуться з 11 по 23 вересня на Львівщині. Участь у них візьмуть майже 3 тисячі військовиків із 15 країн світу. 16 посадовців Збройних сил України покарали за неякісне харчування українських бійців. На чиновників наклали дисциплінарні стягнення, так повідомили у Міноборони. В ході службового розслідування встановлено, що солдатів годували тушонкою із чималим вмістом відходів м'ясопереробки. Скандал навколо неякісного раціону розгорівся ще місяць тому. Харчі, схожі на помиї, обурили бійців 128-ї бригади та волонтерів. В Одесі масштабний поліцейський рейд із вилучення незаконної зброї та боєприпасів. В операції задіяні близько 200 правоохоронців та нацгвардійців. Про це повідомив перший заступник глави Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Поліцейські вже вилучили чимало одиниць зброї та велику кількість готівки. Підозрюваних затримали. У Нацполіції кажуть, це лише початок операції і обіцяють гучні розкриття. Контрабанду наркотичних препаратів перекрили співробітники СБУ на Прикарпатті. Нелегальний бізнес там вели четверо місцевих жителів. Препарати, які містять наркотичні речовини, зловмисники замовляли у Європі, потім перевозили через кордон та продавали в області. Затримали ділків під час переправлення чергової партії. Це близько 7 тисяч пігулок загальною вартістю за цінами чорного ринку на понад мільйон гривень. Одночасно співробітники СБУ провели обшуки за місцем проживання учасників злочинної групи. У одного із них вдома вилучено 300 грамів амфетаміну та 100 грамів марихуани. У організатора групи вилучено 23 тисячі євро, отриманих в результаті злочинної діяльності, 2 кілограми марихуани. У Черкасах спустили на воду військовий катер, названий на честь легендарного полковника розвідки Міноборони В'ячеслава Галви. Відтепер судно на бойовому чергуванні, щоправда, лише в акваторії Дніпра із одним єдиним завданням – навчальним. Здравствуйте. Меня зовут В'ячеслав Галва. Чи многие меня знают как Кузьмича, это мой позивной. Його поважали товариші і боялися вороги. Офіцер-розвідник та інструктор з бойової підготовки В'ячеслав Галва пройшов не одну гарячу точку за кордоном. Але захищати Україну полковник у відставці пішов рядовим добровольцем і загинув у серпні 14-го під Маріуполем. Ця маленька експозиція в клубі юних моряків у рідних Черкасах присвячена Кузьмичу. Тепер на його прикладі тут виховують майбутніх військових. Це його кашкет миротворця. Це він дві командировки був в Сіра-Леоне разом з нашими українськими миротворцями. Він взагалі унікальна людина. Всі речі до експозиції дитячого гуртка передали батьки В'ячеслава. Чехол від його бронежилета, форма і навіть особиста аптечка Кузьмича. Нещодавно у Черкасах з'явився і меморіал В'ячеславу Галві.
Ще рік тому цей військовий катер нагадував нерухомий пам'ятник. Стареньке судно доживало віку на березі бази клубу юних моряків. Двигун не працював і почав текти корпус, але вдалося відновити. Катер назвали на честь легендарного земляка. У своє перше плавання оновлений Кузьмич вирушив на День Незалежності. Мабуть, роки три тому навіть і сподівання було, що ми колись зможемо вийти на ньому своїм ходом. Тепер катер «Кузьмич» на чергуванні, як навчальна база для вихованців клубу юних моряків. Тут усе справжнє, каже Євген, окрім бойової частини. Хлопець вже п'ятий рік ходить до клубу, але тільки на судні зміг відчути, як це бути моряком. Обирається звичайна мотузка, і вона на кнехту наматується нашою восьміркою. А в кінці вона перевертається і надівається останній раз, так, щоб мотузка не могла вилетіти. Спуск Кузьмича на воду для батьків В'ячеслава Галви став визначною подією. Тепер вони часті гості і на кораблі, і в клубі. Ледь стримуючи сльози, пенсіонери кажуть, маленькі моряки для них тепер теж рідні. Вони вчаться от іменно благодаря руководителям клубу. Ми часто буваємо в клубі, і от кожен раз, коли ми приходимо, вони бігуть і які досягнення у них. Навчання на Кузьмичі триватимуть аж до закінчення навігації. З льодоставом катер законсервують. Але тепер не на роки, а лише до наступного сезону. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». І далі новини з-за кордону, найголовніше з яких – ураган Ірма. Абсолютні руйнування – так прокоментували удар урагану по Карибському острову Барбуда. Тамтешні жителі. Невеликий клаптик суходолу першим трапився на шляху розлюченої стихії п'ятої найвищої категорії. Будівлі та інфраструктура острова зруйновані на 95%. Загинули щонайменше семеро людей. І просто зараз стихія вирує в Пуерто-Рико. Там половина мешканців залишилися без електрики. До удару стихії готуються на Кубі та в американській Флориді. Для Сполучених Штатів цей буревій може стати вже другим випробуванням за місяць. Хоча, як твердять американські метеорологічні експерти, навіть урагани як Гарві раніше траплялися лише раз за життя одного покоління. Нове стихійне лихо із Атлантики впевнено насувається на північноамериканський континент. Ще не оговтавшись від нищівного урагану Гарві, люди з острахом чекають на новий, потужніший Ірму. Їй уже присвоїли максимальну із 5 можливих категорій небезпеки. Вітер у середині урагану сягає 300 кілометрів за годину і, за прогнозами метеорологів, найближчим часом лише посилиться. За собою Ірма уже залишила руйнування та жертви. Семеро людей загинули на Карибських островах. Ураган майже повністю затопив острів Барбуда. 95% інфраструктури там знищено. За словами місцевої влади, острів ледве придатний для життя. У декого домівки стоять взагалі без даху. Інші будинки повністю знищені. Це дуже сумно. Інфраструктура, системи комунікації та будівлі зруйновані. Більшість життів Ірма забрала на французькому острові Сен-Мартен у Карибському морі. Він залишається відрізаним від світу, немає електрики, зв'язку, закритий морський порт та вокзал. Повністю знищений аеропорт. Не краща ситуація і на сусідньому французькому Сен-Бартелемі, але це лише початкові підрахунки. Ми щойно провели дуже детальний брифінг про ситуацію після шторму, яка за день атакувала, так, саме атакувала два острови. Служби островів готувалися до цієї ситуації впродовж кількох днів. Вони були мобілізовані для вирішення надзвичайних ситуацій. Зараз ще зарано підраховувати збитки, але я можу сказати, що це буде важко і жорстоко. Будуть жертви і значні матеріальні втрати. Зараз Ірма вирує у Пуерто-Рико. Без світла на острові більше мільйона людей. Ще 50 тисяч не мають доступу до питної води. Удару чекають і на Кубі, та у Домініканській республіці. До катастрофічного шторму вже готуються і в США. Там негоду прогнозують на вихідних. У Флориді ввели надзвичайний стан. Із міста Ки-Вест евакуюють жителів. На американських Віргінських островах мобілізовані усі служби. Із курортного Майамі не можуть виїхати туристи. Більшість рейсів скасували. Нам трохи страшно, але я знаю, що у нас в Пуерто-Ріко міцніші будинки, так що я думаю, нічого поганого не станеться. Але водночас я боюся, бо це великий ураган. Я покидаю Майамі через ураган. Я щойно купив квиток, але ось чекаю в черзі ще із 5 людьми, щоб мені повернули за нього гроші. Я купив квиток, але повернутися додому не можу. Думаю, я зачекаю тут, поки мене негода. Ураган Ірма називають найпотужнішим ураганом з Атлантики щонайменше за десятиліття. Віталія Кушмрук, новини телеканал «Інтер».
Ну, а на північному заході США палають 12 тисяч гектарів лісу. Полум'я охопило долину річки Колумбія в штатах Орегон та Вашингтон. Вашингтон, взяти стихію під контроль не вдається вже майже тиждень. Займання гасять 600 рятувальників. І за прогнозами боротися з вогнем їм доведеться до кінця вересня. Через загрозу падіння дерев у районі перекрили дороги. Із зони ризику евакуювали 200 людей. У поліції вважають, пожежу спричинив 15-річний хлопець, який запускав у лісі фейерверк. Підземний вибух на одній з вулиць Лос-Анджелеса. Ударною хвилею знесло частину тротуару та кришки люків. Уламки порозбивали автомобілі, що стояли поблизу. На місці вибуху залишився глибокий отвір. Вулиці в районі перекрили, а причини інциденту зараз розслідують. Вулкан Сабанкая прокинувся у Перу. Стовп попелу над кратером заввишки понад 3 тисячі метрів укрив небо величезними сірими хмарами. Мешканці в долині Колка закликали вибачте бути пильними і готуватися до можливої евакуації. Попіл і дим там вкрили понад 40 квадратних кілометрів території. Останнє Сабанкая був активний торік у листопаді. Виростити городину та зелень на підвіконні квартири – таким хобі європейці захоплюються вже давно. А от як отримувати гарні врожаї, додумалися естонці. Вони винайшли розумні міні-теплиці, які зараз побачите. Міні-теплиця натисне і виросте. Раніше такі пристрої годували космонавтів, а тепер вони можуть прикрасити підвіконня будь-якого помешкання. Займає мінімум місця, а свіжі овочі та зелень на столі цілий рік. Конструкція установки не складна. Це пластиковий контейнер, куди засипають суміш із насінням. Сюди також заливають воду, яка зрошує землю зі спеціального резервуара. І ще є лампа, яка імітує денне світло. Вона працює майже 16 годин і автоматично вимикається на нетривалий час у день. Ми протестували у такий спосіб уже майже 7 тисяч різних рослин. Світло, повітря і вода – усе автоматично регулюється. Це головна запорука гарних врожаїв на підвіконні. Саме тому винахідники все ретельно розрахували. Крім того, підготували універсальний ґрунт, який незабаром з'явиться у вільному продажі у магазинах, як і сама диво-теплиця. У таких тепличках усе виростає на 30, а то й 50% швидше, ніж на звичайному городі. Звісно ж, кожна рослина по-різному росте. Приміром, салат і капусту можна їсти вже за місяць. Зелень, така як базилік, орегано, коріандр, розмарин – від 1 до 1,5 місяця. А от перед чилі чи помідори дозрівають за 2-3 місяці. Кожна така капсула видає від 2 до 3 врожаїв. Коли ви зрізуєте рослину біля стебла, з нього потім виростають нові пагони. А коли вже зберете третій урожай, варто купити нову капсулу. Усі овочі, вирощені у таких тепличках, не містять генетично модифікованих організмів, стверджують винахідники. Усе суто органічне, а швидко росте завдяки удосконаленій технології, запозиченій у НАСА. Астронавти вже давно харчуються з власного городу, вирощеного на орбіті. Тепер швидко вирощувати корисні овочі може кожен охочий. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Дрон-порохотяг представили на технологічній виставці у Берліні. Квадрокоптер створили китайські інженери. Він обладнаний електростатичною плівкою, до якої прилипає пил та інші шкідливі часточки з повітря. Завдяки спеціальним датчикам прилад самостійно орієнтується у просторі. Розробники кажуть, такий дрон набагато ефективніший за звичайний порохотяг. Ну а крім нього, китайці похизувалися ще одним водонепроникним квадрокоптером. Він буде незамінним під час підводних пошуково-рятувальних операцій. Збірна України з баскетболу пробилася до наступного раунду чемпіонату Європи. Напередодні ввечері наші хлопці упевнено переграли господарів турніру команду Ізраїлю 88-64. І посіли четверте місце у відбірній групі, яке дає право на вихід до плей-офф. В 1/8 фіналу українці зіграють проти Словенії. Матч відбудеться 9 вересня у Стамбулі. І наразі це всі повідомлення. Наступний випуск буде в ефірі, як завжди, о 17:40. Тож гарного вам дня. На все добре.